Це квартира Леонарда і Шелдона. Здогадайтеся, чиї батьки щойно отримали широкосмуговий інтернет. Леонарде, дозволь відрекомендувати. Просто з Делі доктор і місіс Кутрапалі. Привіт. Підніми камеру, дивлюся на ширинку. Вибач, тату. Так краще. Привіт. Привіт. А тут Шелдон. Вітаю. Він мешкає з Леонардом. Мило. Як Харун і Танвір. Ні, не як Харун і Танвір. Такі милі молоді люди. Щойно всиновили гарненького малюка з Панджабу. Ні, ми не як Харун і Танвір. То ви вчені, як і наш син? Так. Батьки теж не задоволені вашою обмеженою здатністю до навчання? Так. Зовсім ні. Будь ласка, не починай. Просто спитав. Такий вразливий. Гаразд, це моє життя і мої друзі. Прощайтеся. Бувайте. Стривай. У нас є хороші новини. Постав комп'ютер і поклич друзів. Що, тато? Не бачу друзів. Ви теж думаєте, що чат у одязі не має сенсу? Раджеше, ти пам'ятаєш Лаліту Гупту? Маленька гладка дівчина, яка била мене і обзивала недоторканим. Так, вона зараз студентка стоматфакультету. Ми дали їй твою контактну інформацію. Навіщо? Тобі 26 років, Раджеше. Ми хочемо онуків. Але, тату, я не... Батьки Лаліти схвалили шлюб. Якщо ти вирішиш одружуватися весною, не втрапимо у сезон мусонів. Весілля весною? Вирішую, любий, ми не хочемо втручатися. Якщо не хочете, чого втручаєтеся? Якщо дозволиш, твої батьки не вважають це втручанням. Шлюби за домовленістю вже давно не норма, проте індійські батьки продовжують впливати на любовне життя дітей. Чого ти мені розказуєш про мою культуру? Бо ти знітився. Вибачте, мамо, тату, та за всієї поваги. Вибач, милий, починається Дуї Гаузер. Бабусю, пора дивитися Дуї. Бувай. Бувай. Не можу повірити. Я теж. Дуї Гаузер зняли з ефіру років за 20 тому. Я читав, що це одна з найпопулярніших телепрограм у Індії. Це може свідчити про культурне прагнення віддавати дітей навчатися медицині. То я правда. Вони в захваті від медиків. Чому ні? Даруйте, аго. Мої батьки намагаються оженити мене на незнайомці. Що робити? Пропоную змиритися. Що? Романтичне кохання як причина для шлюбу існує з 19-го сторіччя. Шлюби за домовленістю були нормою. Вони добре служили суспільству. Основна думка фільму – «Скрипаль на даху». Я не фан мюзиклю, але це й подобається. Мені теж. Звичайно, збагачує культурно. Зрозуміло, універсальність цієї історії в її позарасовості. Не забувайте і кілька чудових мелодій. Так, абсолютно. Я знаю, що робити. Що? Знайду нових друзів. Хто хоче взяти на прокат Скрипаля? Не треба, у мене є спеціальне видання. Може, ми такі подібні до Харуна і Танвіра?